Чернівецький міський голова Олексій Каспрук заявив, що на завтрашній позачерговій сесії депутати намагатимуться подолати його вето щодо облаштування на вулиці Зеленій оптового ринку. Мер каже, через парламентські вибори напруження в міській раді зростає, і чимало депутатів побоюється при виборі в місцевої ради. Розуміючи, що можуть не потрапити в наступний склад міської ради, вони намагаються владнати свої бізнесові питання. Це стосується і ринку на Зеленій. Підприємці, фермери, які там торгують, вони сплачують готівкою за право торгівлі невизначеним особам. Ці кошти не попадають в бюджет, не йдуть на захист нашої держави, не витрачаються, попадають спритним ділкам в кишень. В цей же час спритні ділки, там чітко є лобі деяких депутатів, вони і з'являються там постійно, як тільки йде якийсь накал страстей. Вони більше всього виступають в захист цього підприємства, яке самовільно, нагадаю, захопило земельну ділянку. Олексій Каспрук заявив, що міська рада не структурована, оскільки корпус депутатів не змінився. Це ті самі люди, які усунули з посади попереднього міського голову, які відмовлялися голосувати проти політики Януковича. Тому, на його думку, будуть спроби розхитати ситуацію та повторити сценарій трирічної давності. До мене доходить вже інформація, що з депутатами порішали, кому грошима, кому пообіцяли вирішити комерційні питання, кому амбіції задовільнити. Що буде ставитися питання про звільнення заступника міського голови Леонтія Георгія Георгійовича. Це стосується залякуванням, що буде зняти Кушнірик Ярослав Денисович з посади секретаря. Ну і нібито ходять і розказують, що і міського голову, якщо треба, ми теж знімемо. Проте міський голова не збирається піддаватись тиску і готовий до будь-якого супротиву. За його словами, 3 місяців було достатньо, аби зробити певні організаційні висновки. Тому Чернівецьку міську раду чекає серйозне оновлення серед керівного складу. Іван Бочулинський, Василь Ставченський, Чернівці ТВ.